Цього тижня стрічка новин виглядала як «Хто в ліс, хто по дрова». Київ знімає частину карантинних обмежень. На Буковині жорсткий карантин триватиме й надалі. В Одесі чхали на карантин, фото тисняви і черг на ринках. А як щодо Кіровоградщини? Як у нас проходить адаптивний карантин? І не тільки в містах, але й в районах. Чи встановлюють керівники на місцях свої правила виходу із карантину? І якщо так, то хто тоді відповідатиме за наслідки? Про це сьогодні поговоримо. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, як Кіровоградщина виходитиме із карантину, що ускладнює цей процес і яка роль відведена керівникам територій? Про це говоримо сьогодні, але в кожному разі наголошую, що у рамках цієї студії карантин у нас іще триває. Ми досі дотримуємося профілактичних заходів і вас закликаємо робити так само. Перейду до першого запитання, на яке потрібно буде відповісти коротко, але аргументовано. Якби дата завершення карантину, конкретно у вашій громаді, залежала тільки від вас, коли б ви його завершили? І чи, може, не починали б, Юрію? Ну, дивіться, напевно, це саме головне питання, що потрібно було б вирішити з самого початку міським головам, тобто міським радам або селищним сільським радам вирішувати на своїй території, коли його завершувати або коли його розпочинати. Ну, розпочала його держава. Але якщо брати Маловиську, якщо в нас немає ні одного випадка, і брати Почаєво, де є сьогодні є там велика проблема, то напевно, все-таки треба на кожному місці локально вирішувати самому своєю, скажімо, комісією, яка створена на місцях. Пане Валерію, якщо до вас, якщо на вашій території ви вповноважені приймати це рішення, коли б ви завершили карантин? Ну, не можна порівнювати мегаполіси, там, де мільйонні жителі, і ті громади, там, де 10-15 тисяч проживає осіб, а якщо взяти сільські ради, то там взагалі вони самі знаходяться в обсервації і знаходяться на своїй території. Справа в тому, що залежить від того, карантин він потрібен був, тому що розповсюдження, як ми знаємо, цієї хвороби не залежить від тих заходів, які вживаються, залежить від самих людей, як вони до цього відносяться. Мінімальні заходи самоізоляції тих людей, які приїжджають, і також дотримання санітарних, елементарних санітарних норм могли б привести до того, щоб найшвидше закінчити цей карантин. І, на мою думку, його потрібно було закінчувати рішенням відповідних, ну, на відповідних територіях, відповідно до тих дій, відповідно до взаємопорозуміння, співпраці з мешканцями, як вони до цього відносяться. Там, де не розуміють, його потрібно продовжувати ще, можливо, і на рік. А там, де люди дотримуються елементарних норм і правил, я думаю, що необхідності продовжувати, ну, на даний час немає. Зараз немає. Тобто ви б його вже завершили? Так, да, можливо, вже можна було б його і завершити. Пане Андрію, якщо про вашу територію говорити, ви б коли завершили карантин? Ну, я скажу так, що я погоджуюсь дещо із своїми колегами, але я б, напевно, ще на початку карантину деякі заходи не використовував саме на своїй території, саме на території громади своєї. Географічно ми знаходимося поряд з великим містом, і дуже багато людей, які залежать від пересування між територією громади і містом Олександрія. Тому для мене було дивно, коли дозволені міські перевезення і заборонені приміські перевезення, не дивлячись на те, що відстань від сіл громади до міста там менше 10 кілометрів. Це стало великою проблемою для нас, для того, щоб забезпечити жителів громади, ті, які працюють в закладах критичної інфраструктури. Ми вигадували різні механізми, як забезпечити їх транспортуванням, пускали окремі спеціальні рейси, витрачали на це кошти. В той же час можна було, щоб спокійно курсували автобуси, які раніше їздили, але відповідно із виконанням деяких обмежуючих вимог. Що стосується безпосередньо карантинних заходів, ще раз кажу, я підтримую колег, напевно, треба прислухатися до порад Всесвітньої організації охорони здоров'я, Кабінету міністрів. Насправді, ми дуже мало знаємо про небезпеку цієї хвороби, і, на жаль, ми не можемо самостійно вирішувати, чи вона безпечна, чи вона небезпечна. Так, у нас було два випадки захворювання на коронавірус. Вони, до речі, дуже спірні, тому що люди не вірять, що вони хворіли.
це було все безсимптомно, і нам зараз неприємно слухати, що ми там допомагали цим жителям, а вони вказують на те, що ми їх спеціально там тримали в обсервації 2 тижні, вони жодного симптома в них не було, і вони взагалі не хворіли. Да? Це ставить під питання, а взагалі існує хвороба чи не існує. Але я насправді дійсно особисто не приймав би таких жорстких рішень, щоб відмінити карантин. Ми дотримуємося обов'язково всіх умов карантину, і я чомусь впевнений, що нам для цього треба звикати. Ну, гірше точно від цього не буде. Ми будемо ще, напевно, не один місяць, не півроку, а рік, напевно, будемо звикати до масочного режиму, до умов якихось обмежуючих. І, напевно, ми будемо все ж таки виходити із карантину разом із всією державою. Тобто ви, в принципі, зробили так, як є, але дещо б змінили умови проведення цього карантину. Так. Зрозуміло. І Олександр, як ще до вас? Дуже потрібно було карантин на початку. І це, я думаю, цей заход дали можливість стримати хворобу в Україні. Тому що, якщо подивимося на наших сусідів поляків, де дуже багато українців повернулося, подивимося на інші країни, то ми бачимо, що таки ситуація у них набагато гірша. Але я би робив це трошки по-іншому. Я зараз про довіру і про спільну боротьбу органів місцевого середування і державної влади стосовно коронавірусу. Не можна в Києві в кабінетах прописувати умови життя для людини в селі, невеликому містечку чи в великому місті. Кожен має займатися своєю роботою. Якщо це масковий режим, скринінг температурний і так далі, загальнодержавні правила і принципи, так, це має встановити, МОЗ має подати, Кабмін має це затвердити. Але як пересуватися в сільській території, як пересуватися по місту, який парк відкритий, який закритий, яке підприємство має критичне значення для цього населеного пункту, то це вже вирішуємо ми. І треба було дати зразу можливість місцевим головам в рамках певних державних норм і правил приймати рішення, хто працює, хто не працює. І тоді би не було цього незрозуміло, чому працює епіцентр, де 2000 покупців одночасно, чому не працює господарський магазин в селі, який один на все село. Чому він має платити 17 там, чи 34 тисячі гривень штрафу? Можливо, просто було встановити норму. Туди не може зайти там більше 2 покупців там, чи 10 метрів на квадрат. Нехай міський голова чи сільський голова, який прийняв би це рішення, відкрив той магазин, який він вважає критичним тоді. Нехай би слідкувався, ніс відповідальність. Так, але, ну, розумієте, я все-таки за регіоналізацію так звану карантину. Тобто кожен має подивитися. Одна справа, коли село на березі там річки, в лісі і інше. Інша справа, коли село з переселенців, і там живе там 5 тисяч жителів на 2 вулицях, і воно там густо населено. Тобто це різні умови, це різні правила. А нам просто спустили одні однакові всі правила, дуже часто незрозумілі, тому в людей виникало дуже багато запитань. Стосовно своєї громади конкретно, то щасливий тим, що разом з медиками, з усіма, з районною владою, з усіма разом, з поліцією, з МЧС, вважаю, зробили багато правильних кроків, тому що маємо нуль на сьогодні, маємо тести, маємо певну систему, маємо мали співпрацю спільну. Стосовно виходу, я думаю, що з 1 червня я би в себе відмінив би карантин, в зв'язку з тим, що, по-перше, починається сезон відпусток, менше людей вже будуть збиратися на підприємствах, установах, починаються канікули офіційно там у школярів, це можна було б дистанційно зроби ті речі, які там недороблені на сьогоднішній день. Тому я думаю, що все-таки 1 червня, я почула. Логічно ми до цього підходимо. Та, ну, моя така прогнозована дата. Але я був би жорстким з тим, що якби почалася друга хвиля або повернення цієї хвороби, то всі ці перевезення, всі ці інші речі потрібно було б знову зупиняти. І там, де вони повернулися через недотримання правил людьми. Не тому, що там приїхав десь там заробітків людина, привезла. На це не попливає ніхто. Тобто держава мала тоді або повністю закрити кордони, нікого не запускати. Але ж ми людей своїх приймаємо, і це правильно, бо це українці. І хтось завіз, то в цьому немає вини медиків, там, чи політиків, чи ще кого-небудь, чи Кабміну. Я би, звичайно, приймав би це рішення, спираючись на єдине на кого, це на медиків. На їхні рекомендації, на їхню статистику і на їхнє побажання. Тому що якщо би ми допустили, вжили неповних заходів, допустили коронавірус, то нагрузка влягла б тільки на медиків. Минулого тижня у медіапростір просто вірвався мер Черкас із рішенням достроково завершити карантин. Хтось називав його героєм, хтось вбачав у цьому такий карантинний сепаратизм. Можемо, в принципі, нагадати цей виступ, цю промову, власне, яка розійшлася по усім ЗМІ і по мережі, а потім обговоримо. Доброго дня, Україна!
Я міський голова Черкас, той міський голова, якому президент передавав привіти. Я коротко хочу сказати, пане президенте, я думав, що коли ви переможете, в країні буде закон один для всіх. Прийде весна, нас зелено, і будемо саджати. Тільки не міських голів, а корупціонерів. Я думав, що ви будете садити за кнопкодавство. Я думав, що ви будете садити своїх соратників за велюр. І ви знаєте, ми готові відповідати. Але тільки після ваших однопартійців. А зараз, як у тому фільмі про Крим, черкаси будуть чинити опір. Запам'ятайте, Черкаси – вільне козацьке місто. І якщо потрібно об'єднати Україну, ми об'єднаємо Україну. Ви, власне, як колеги, в принципі, можете оцінити такий жест. Не з точки зору медійної, піарної, тому що, як на мене, вона тут також присутня, а з точки зору управлінської. Юрію, знову хочу з вас почати. Ну, дивіться, що воно все розпочалось. Тут прозвучало епіцентри і все інше. Тобто, мега-магазини працювали, а всі остальні були закриті. Хтось мав надприбутки, а хтось не міг прокормити свою родину. Я думаю, що мер Черкас, він і своєї доброї волі заявив за відкриття, за послаблення карантину. Це, в принципі, те, що ми і говорили, як член правління Асоціації міст України, звернення до президента. Ми писали про те, щоб надали можливість на місцях визначати, послабляти або збільшувати контроль над цією проблемою. Я думаю, що цього мера вже достали всі підприємці, тому що, наверное, тут сама основна була така точка – це несправедливість. І ми це бачимо. І, опять же, той же самий велюр. Сажати весною потрібно, наверное, все-таки дерева, а міських голів, я не думаю, тому що їм осталося той жити півгода, а там народ уже чи вибере, чи не вибере – це вже інше питання. Тут більше трошки, я думаю, на мера все-таки повпливали підприємці. Ну, і чувствується, трошки політикою пахне. Добре, Валерію, як ви оцінюєте такий жест? І навіть ще таке додам запитання. За яких умов ви могли б зробити так само? Я хочу наголосити те, що якщо ми пішли вже на шлях децентралізації, то і гасла такі, законодавством передбачено, що органи місцевого самоврядування мають право приймати відповідні рішення і нести персональну відповідальність перед жителями громади щодо забезпечення їхньої соціальної, щодо забезпечення здоров'я і тому подібне. І також складова економічна, вона теж повинна впливати на розвиток цієї громади. Тому що якщо не буде надходжень до тих самих бюджетів, то яким чином утримувати ті самі лікарні і захищати тих самих людей? Але дійсно, якщо потрібно було вирішувати питання, тут є обидві сторони. Я б, наприклад, би так не поступав, не з тої, не з іншої сторони. Тому що якщо ми хочемо вирішити питання, ці питання потрібно вирішувати не через засоби масової інформації. Це вже крайній шлях, коли немає співпраці або порозуміння. А у кабінетах можна запросити, обговорити, чому, як, до чого. Для того, щоб ми забезпечили життєдіяльність громади не тільки із медичної сторони або зі сторони здоров'я, але і з економічної. Тому що економічна складова впливає також на забезпечення людей, життєдіяльності громади. Як би я поступив з цієї сторони? Ви знаєте, важко сказати, тому що взяти на себе таку відповідальність в разі, ви ж розумієте, що в Черкасах також є смертельні випадки і тому подібне. Зараз можна це перевернути і відкрити 300 кримінальних справ і повісити все на шию і попробуй тоді отсюди. Але цю відповідальність, перш за все, на себе повинен взяти той міський голова і законодавством повинно бути передбачено. Я Олександра підтримую в тому плані, що є загальноукраїнські вимоги, а є те, що стосується відповідних територій. Олександре, ви в цій студії вперше згадали несправедливість у контексті епіцентру і так далі. Знову ж таки, хтось вважає це несправедливістю, хтось вважає вимушеною мірою і все ж. Як оцінюєте такий жест? Я його розділю на дві частини питання. Перше, це соціальна несправедливість по відношенню до підприємців. І це однозначно, всі мої колеги це підтвердили, це було рушійною силою для мера.
я не розумію, кого я маю захищати сьогодні. Великі мережеві магазини, які зареєстровані в Дніпрі, в Києві, ще десь там і сплачують там податки, чи своїх підприємців. Чому? Файні маркети, там копілки, інші у мене на території працювали з порушеннями. Ми неоднократно запрошували поліцію, ну, наводьте порядок, складайте якісь протоколи. А наші місцеві підприємці в цей час з таким же товаром сиділи вдома і не мали можливості сплатити елементарні речі там за світло і так далі. Побутові свої питання владнати. Тому, звичайно, чим більше місто, тим більше таких речей. Тому не треба було мовчати з першого дня про ці. Можна епіцентру, то, будь ласка, можна іншому магазину. У мене сьогодні запитання. От вчора поправили цю помилку, а перед цим відкрили ринки для овочників. Але закрили для промтоварної групи. Да? От скажіть мені, будь ласка, пакет фасованої гречки кілограмовий, да? Запакований у целофан, да? І, ну, скажімо, шкарпетки запаковані в целофан. Яка різниця між тим, що продавець дає покупцю одне й те ж саме? В чому різниця? В чому різниця по відношенню до коронавірусу? На гречці, на пакеті гречки не передається, а на шкарпетках передається? Чому ми одним дали працювати, другим ні? Я не розумію цього. Це не має вирішувати держава, ще раз кажу. Віддайте це меру Черкас, нехай він в себе розпише ці закони, відповідає за це. І тоді не буде цієї ситуації. А друга ситуація, я не підтримую мера Черкас в тому, що він публічно закликає не виконувати законодавство України і так далі. Знаєте, так можна будь-який закон поставити про під сумнів. Закон про власність, піти відібрати якусь власність, закон, не знаю, там про посягання на честь і гідність. Тобто, якщо людина вважає, що якийсь закон, постанова Кабміна або інший акт насправді не є конституційним, він має звернутися до суду, оскаржити його і відмінити його дію. А Майданом відміняти документи, рішення і так далі можна лише тоді, коли, знаєте, вже точно вичерпані всі законні методи. В даному випадку я не чув якісь там попередження, акції, страйків, вимог. Було просто одразу звернення. Так, і я думаю, що дійсно тут два компоненти. Перше – це реальна, справедлива критика підприємців. Отакого трошки, ну, кострубатого рішення про карантин. А з другого боку, звичайно, політика, наближення місцевих виборів. Давайте називати речі своїми іменами. Ну, я також скажу, що це більш політична заява. Угу. Я б, напевно, не робив би таких закликів. Але прокоментую те, що колеги ще не сказали. До цього привела не тільки несправедливість, а до цього привела ще й то, що держава не врахувала багатьох інтересів тих підприємців або тих людей, які постраждали від епідемії, від карантину. Ми бачимо багато прикладів інших стран, де керівництво країн хвилюється за тих, хто, можливо, втратить якісь доходи. На жаль, у нас в країні цього зроблено взагалі не було. І зрозуміло цілком, що карантин має якийсь обмежений термін. Людина може без доходів прожити якийсь час, два тижні, там, місяць. А коли карантин продовжується, і насправді ми ще для нас невідомо, коли він повністю закінчиться, і коли приступлять до роботи всі галузі бізнесу, це, напевно, невідомо. У нас на території, слава Богу, що в основному сконцентровані сільськогосподарські підприємства, які, по суті, практично не користувалися карантинними обмеженнями. Обсіялись без масок. Вони всі працювали. Угу. Точно так ті магазини, які в нас були, продовольчі магазини, звичайно, з карантинними умовами всі працювали. Промислові магазини чи там магазини непродовольчої групи працювали, скажімо так, в онлайн-режимі. Але, в принципі, працювали. Да? Хто хотів, з використанням всіх сьогоднішніх вимог працював. Але, на жаль, є види бізнесу, які постраждали від карантину, і насправді їх доля в подальшому після виходу є туманна. Хлопці вклалися в кредити, зробили якийсь бізнес, який сьогодні не відкриється, в цьому році не відкриється. Да, ми це розуміємо. Що їм робити далі? Держава про них не піклується. Ну, от мені тому і було важливо почути оцінку і думку стосовно такого жесту від кожного з вас, тому що, з одного боку, це таке кричуще просто порушення субординації, але з іншого, ніхто краще за вас не розбирається в тому, що зараз потрібно вашій громаді. І одне з нещодавних рішень Кабміну дуже яскраво свідчить саме про це. А саме, цієї середи урядовці вирішили приєднати до міста Олександрія дві селищні ради з Приютівської об'єднаної територіальної громади – Головківську і Ізмайлівську.
маску. Я допускаю, що зараз частина наших глядачів може подумати щось на кшталт тю, ну подумаєш, там від'єднали, там приєднали, яка в принципі різниця, що там в документах написано. Андрію, ви як голова цього ОТГ, поясніть, будь ласка, чому це рішення важливе і на що воно вплине? Приїдівська об'єднана територіальна громада, до складу якої входять в минулому Головківська сільська рада і Ізмаїлівська сільська рада, створена у 2018 році. Проведені перші вибори, пройшли всі необхідні процедури, і ми вважаємо, що відповідно до законодавства України вона абсолютно законно створена. Ми живемо, ми працюємо, у нас є якась стратегія розвитку громади, є стратегія розвитку освіти. Ми інтегрували всі послуги вже там в свою систему управління. І вважаю, що ми успішно працюємо. Чому для нас було це дуже дивним? Тому що... Ну як дивним? Ви назвали це анексією. Ну, ми назвали це анексією, тому що це було, напевно, для нас неочікувано, і ми вважаємо, що це зроблено незаконно. В даному випадку порушуються інтереси громади, порушуються інтереси жителів громади, які в свій час прийняли рішення і дали погодження на об'єднання. Їх ніхто не спитав сьогодні, чи хочуть вони від'єднатися, чи не хочуть. І більше того, відповідно до законодавства, не передбачено примусове від'єднання території від громади. Можливо, тільки добровільне. Це передбачено законом. Тому, звичайно, в нас є трошки емоцій, і ми вважаємо, що це рішення прийнято не відповідно до законодавства України. Ну, у вас не тільки емоції, у вас і дії. Я буквально наступного дня депутати Приютівської селищної ради провели позачергову сесію і прийняли рішення звернутися до президента України, Кабміну і Верховної Ради з вимогою виконати конституційний обов'язок і зупинити дію цього розпорядження. Далі, я от просто гортаю стрічку новини, сьогодні вже бачила новину, вчорашнім числом, і все ж таки, у Зеленського прогнозують серйозний скандал навколо перспективних планів ОТГ. Ну, тобто, це такий собі інформаційний привід, який вже, продовжує набирати обертів. Кому це вигідно? Чому саме зараз? І, власне, от ваші наступні дії, чого ви очікуєте? Ну, ми сьогодні вже казали, пан Олександр це казав, звичайно, сьогодні перед тим, як виходити на Майдани і висказувати свою думку, треба використати всі можливі законні інструменти. Ми цим, звичайно, скористалися. Вчора дійсно зібрали позачергову сесію, і депутати одностайно висказалися проти того, щоб це рішення вступало в силу. Ця ситуація нікому не подобається, це порушує і наші інтереси, і наші очікування. Ми втрачаємо якусь частину бюджету, від нас від'єднують якусь інфраструктуру, велику кількість земель. Звичайно, це порушує наші інтереси. Тому ми зараз користуємося тим, що ми прийняли відповідні рішення звернутися до президента як до гаранта Конституції. Ми прийняли рішення звернутися до Кабміну, щоб внесли зміни відповідно до пропозиції, яка була надана обласною адміністрацією, яка нас абсолютно влаштовувала. І будемо чекати цієї реакції. Що стосується, кому це вигідно, ми розуміємо, що в нас територіально так склалося, що є селище Олександрійське, яке від'єднано від міста Олександрії і немає спільних меж. І для того, щоб природньо Олександрійське селище було в місті Олександрія адміністративно, треба спільна межа. І таким чином Кабінет міністрів вирішив з'єднати селище Олександрійське з містом Олександрійським, надати спільну межу. Але якщо там вважається міське населення і йому треба йти на зустріч і треба робити спільну межу, то чому не питають сільське населення, а чи ви хочете стати міським населенням? Тобто тут також є якась соціальна несправедливість. І, звичайно, ми будемо за це боротися, боротися за своїх жителів. Чому ми маємо комусь віддавати свої землі, тим більше, що де-факто і де-юре сьогодні Головківської сільської ради і Ізмаїлівської сільської ради не існує.
вони ліквідовані, є одна велика Приютівська об'єднана територіальна громада. Ну, от мене насправді це і здивувало дещо. Я коли цю новину прочитала, а що так можна було? Тобто, чому людей не запитали взагалі? Ну, тому що їх це стосується безпосередньо. Як би ви реагували у такій ситуації? Ну, тобто, це типу нормальний процес, там на горі прийняли рішення, чи в принципі у громади фактично 2-8 сіл, як я розумію, просто взяли, вкрали і перенесли в іншу територію? Ви знаєте, яка проблема? Наша Маловисівська ТГ створена одна з перших. В чому є зараз проблема, вона витікає. В тому, що у нас на місцях координаторами створення об'єднаних територіальних громад була обласна рада і районна адміністрація. А голови міняються в нас через день. Розумієте? І в більшості випадків ці голови районних адміністрацій, які являлися координаторами, це люди були далеко не місцеві. Інше питання. При владі, коли попередній владі, скажімо, пустили все на самотюк. Угу. От, тобто, ви собі об'єднуєтесь, як ви там хочете. От у нас Мар'яновська сільська рада створилася, да? Тобто, Мар'яновська об'єднана територіальна громада приєднала з Новомірівського села якесь до себе там село, взяли флаги, вийшли на площадь, шум, гам, взяли, створили. Я не проти, скажімо, того голови, да? Але проти того об'єднання, яке створене, розумієте. Вони порвали, скажімо, і район, і бюджет району, тому що в райони надходять від шахти дуже великі кошти, а в них йде вилучення, розумієте. Але що цього, вони ж не самі, скажімо, Мар'яновська об'єднана територіальна громада створилась, захотіла і створилася. Ні, їх затвердила і область, і нам і обласна рада, і Кабмін визнав їх. Я дуже перепрошую, що я вас трохи підганяю, але у нас залишається не так багато часу. Дивіться, і Кабмін визнав їх спроможними. Як ви відреагували? Ви б, не знаю, там майдани збирали, траси перекривали, чи, в принципі, там намагалися б це вирішувати? Ви зараз по Александрії? По такій тактиці. Я до цього підходив не з бізнесової сторони, не з мерської сторони. Я коли створював об'єднання, я приходив з людської сторони. Тому що в багатьох випадках на територіях підлаштовувалось під бізнес, а він не завжди відповідав вимогам або інтересам громади. Тобто, от зараз і почнеться ця тяганина. Розумієте? Але ще яка біда? Біда в тому, що ми перед виборами почали сьогодні підганяти, давайте бігом, бо в нас вибори. До виборів осталося скільки? 90 днів до вибору об'являються вибори, а до цього осталося 2 місяці. І ми зараз вже, кажеться, мій колега буде звертатися до суду. Суд прийме рішення в їхню користь. Як вони проведуть вибори? Питання, да? Можливо, це сьогодні, навмисна така технологія? Сьогодні після цього всього затвердження, яке пройшло по Кабміну, я його ще не бачив де-факто, але вже я бачу те, що в інтернеті робиться дуже великий колот. Це не тільки там по вашій, там по інших громадах. І по інших областях, і по Полтаві, скажімо, по Херсону є проблеми. А от про що це говорить на глобальному рівні? Ну, тобто, от децентралізація мало все, кінець? Ні. Ну, є. Тепер виходить, що як жити, наприклад, у Головківці, приймає рішення Київ. Сьогодні 127 громад знищили в різних областях. Для цього є асоціації, для цього є об'єднання мерів, які говорили, надавали свої пропозиції Кабміну, уряду, всім, як би було краще. Але... Давайте не складати відповідальність того, хто відповідальність має нести той, хто складає правила. Скажіть, будь ласка, 5 років було таке правило, що всі території, які ближче 20 кілометрів до міста обласного значення, мають де-факто бути в складі громади. Ні, такого не було. А скільки обласних міст створили громади за 5 років? Ви чули щось про Знам'янську, Олександрійську громаду і так далі? Ні, чому? Давайте назвати речі своїми іменами. Ну, нехай не ображаються мої колеги мери обласних центрів там, і міст і далі. Але чому? Що зробив Гульда, Сніжко, і, там, Коломійцев і Коріний, коли створили громади? Яка головна критерій умови? Пішли на перевибори. Готові великі мери великих міст піти на вибори в великих містах були? Ні, звичайно. Тому будь-якими політичними моментами, силами притримали, ніхто не об'єднався. Тепер ми підійшли до того, про що каже Юрій Леонідович, що скоро вибори, і всі мають піти на одній основі. Тобто треба в терміновому режимі всіх дооб'єднати. І тепер уже мерам обласних центрів стало цікаво, чому? Тому що їм все одно йти вже на вибори.
І хочеться зберегти свої обличчя. Тепер питають, а чому ваші міста не розвиваються? Тому що навколо всіх ваших міст вже поотворили сільські громади. Тепер сміттєзвалища будувати нема де, аеродром де поставити нема де, каналізацію, воду, щось провести, грандіозно строїти нема, бо ви впираєтесь в чужу територію. Що треба робити? Знаєте, я би ще зрозумів полуміру, якби всю громаду взяли і приєднали до Олександрії. Ну це ще якби було не так образливо, щоб розуміли там, да, політичний аспект. А коли взяти живий організм, який об'єднався, побудував ту амбулаторію, тут школу, побудував дорогу, от, там якусь трудову міграцію передбачив, планувався, участвував в конкурсі, і прикажуть, так, дивіться, ми ноги ваші відрізаємо, будь поки вони тут, а руки залишаються, можете нову голову собі пришити. Ну знаєте, оце якраз те питання, про яке я підтримую, Людмила, коли Київ не чує території. Не було жодних консультацій. Це все в якомусь такому, знаєте, в авральному режимі робиться. Так не робляться такі зміни кардинальні. І тому стало питання, 127 громад сьогодні звертаються до мене, як до голови асоціації. Давайте виходить під Кабмін, давайте бастувати і так далі. Моя позиція, її Андрій Олександрович озвучив, давайте вже використаємо всі законні методи, давайте будемо спілкуватися мовою юридичних сил, фактів і так далі. Тому я не розумію, як можна забрати територію сільської ради, а сільської ради де юра не існує, вона давно вже є старостатом. Як можна забрати у них зараз територію, без соціальної інфраструктури. Адже дитсадочки, ФАПи, клуби, все, що є на території Головківки, це вже є на балансі приютівської ради. Хто це буде відбирати? Як це буде відбирати юридично? Це нереально. Тому я за те, щоб вибори пройшли в жовтні, щоб ми ці всі конфлікти полагодили і залишили. Але для цього, давайте скажемо так, не треба приймати виключно позицію великих міст. Да, вони політично сильніші за нас, маленькі громади. Ну, давайте будемо, да, візьмемо прізвища мерів маленьких громад і прізвища там міст великих, да, Харкова, Одеси там і так далі. Да, ну, політично, і лобі, і Верховну Раду, і кругом їм легше ці питання. Але якщо ми зараз приймемо територію сторону міст, то тоді ми скажемо, друзі, все, що ми робили 5 років з централізацією, чим хвалилася Україна, все, чим ми пишалися, ми перекреслюємо. Наприклад, добровільність мова не йде. Мова йде про доцільність політичну сьогодні перед виборами. От я категорично проти цього. Тому є Прютівська громада, і правильно сказав Юрій Ніч, не я давав право, і не він давав право обласній раді чи адміністрації. Зараз кажуть, а то обласні ради приймали політичні рішення, тепер не політичні, Кабмін приймає. Слухайте, ви давали комусь своє право сформувати громади. Ви сформували її, випустили на вибори. Всі проблеми треба було вирішити тоді. Да, перед виборами треба було вирішувати і казати, не може існувати ця громада, давайте в суд подамо, вона чиїсь інтереси інші зацепила. Але коли ви вже випустили, дали зробити, і люди створили свою громаду, дайте їм право спокійно розвиватися. Розумієте, аби прийшли люди від Андрія громади і сказали, ми не хочемо в нього бути, я би його також не підтримав. А коли людям подобається, вони нарешті отримали якісь реальні можливості в себе в громаді змінити життя на краще, а їм прикладу, ні, ну досить, погралися, хват. Це з політичної точки зору, з доцільності, це катастрофічно. Я от, власне, тому і питаю про тенденцію, скажімо, тому що навіть за час карантину спостерігаємо таке певне загострення конфлікту між центральною владою і владами на місцях. І от, власне, як ви вважаєте, якою буде наступна конфліктна тема? От які у вас на місцях є проблемні точки, до яких просто не доходять, не знаю, руки, розум або що у центральної влади? Ну, я хотів би трошки доповнити цього питання, я буквально дві тези. Справа в тому, що якщо взяти використання права щодо об'єднання територіальних громад, є відповідний закон, відповідно якого всі ми об'єдналися. Роз'єднання, ну нема такого закону і механізму, як роз'єднати цю громаду, яким чином вжити заходів. Я впевнений, що на цьому етапі уряд прийняв зрозуміло, що ті, хто об'єдналися, використав своє право, вони мали свою думку, своє бажання, об'єдналися. Всі решта, хто не використав права і не знають, як цього зробити, то за них повинно зрозуміло прийняти відповідні кардинальні рішення, держава повинна їм підказати, приєднати, а не від'єднати від когось і приєднати його кудись. І справа в тому, що я впевнений, що на цьому етапі не закінчиться, тому що під час цієї реформи, знаєте, багато хто необдумано приймав рішення щодо об'єднання, але в процесі життя воно встановить свої точки надії. Це не останні вибори, не останні вибори, які будуть проводитися. Тому що, проживши рік, два, три, вони побачать, що потрібно чи об'єднатися, чи, можливо, десь роз'єднатися, яким чином забезпечити життєдіяльність своїх жителів відповідною інфраструктурою і також необхідним життям, яке чи законами різними вони будуть користуватися. Щодо майбутнього, які можуть
бути виклики щодо органів місцевого самоврядування і державної влади – це надходження податків. Тому що на сьогоднішній день всі ті тягар, який скидає себе держава, це забезпечення освіти, медицини, куди не кинеться, поліція. Нема жодної структури на території громади, яка б фінансувалася тільки з державного бюджету, хоча це повноваження держави. На сьогоднішній день нам перекидають відповідні структури щодо їх утримання, але податки не надають. Те, що кажуть, що нам передала держава ПДФО, ні. Це теж був місцевий податок, але районному бюджету передали в міський, з одного кармана переложили в інший. І на сьогоднішній день, створюючи інші структури, які були в держави, держава від них відмовляється, і переходять до нас, то приходиться покладати на плечі міської ради чи сільської ради, тобто об'єднаних громад. Тому я впевнений, що при передачі повноважень повинні держави забезпечувати відповідним фінансуванням або віддачею відповідних податків. І також приймати рішення, державні рішення щодо зменшення надходження, бо взагалі на 2 місяці під час карантину звільнили від земельного податку, це нонсенс, тому що на території як на сьогодні як сіяли, так і сіють, як будуть збирати урожай, так і збирали. Але це надходження місцеві, плата за землю і орендна плата на території, вона надходить до місцевих бюджетів. Тому це виключно компетенція органів місцевого самоврядування. Ви можете звільняти від державних податків, але не від податків, які повинні надходити до місцевих бюджетів. Дві короткі тези, якщо можна. Я дуже просив би колег не вживати цю фразу, що немає закону про роз'єднання. Тому що турборежим зробить вам закон про роз'єднання. Будь ласка, не вживайте його. Я би сказав би так. Давайте продовжити філософію децентралізації. Як було? Хто добровільно об'єднається, повірить і буде працювати, той буде працювати добровільно. А хто цього не зробить, того в кінці реформи приєднають адміністративно. Така була філософія. Так от давайте тепер скажемо. Люди добрі, беремо зелений маркер, обводимо всі існуючі громади спроможні. Там, де є нелогічні, про які ми говорили, так, їх також треба об'єднувати між собою. А все інше, приєднання, доєднання, має бути тільки з погодження існуючої громади. А от оті білі плями, які сьогодні є, обласні міста, необ'єднані села і так далі, які 5 років просиділи, от з них ліпіть, що ви можете. Логічно, правильно і так, щоб воно було дієво. Якщо треба, я сьогодні не втручаюсь в конфлікти, коли два члени асоціації, наприклад, 2 громади, да, існуючі наші є, а між ними якесь село, яке не приєднане. От вони там споряться. Один каже, дайте мені, другий мені. Це вже інша історія, це нормально. Але коли існуючі громади чіпляють їх інтереси, то ми повністю, ще раз кажу, перекреслюємо. Тому давайте не говорити про закон, бо його придумають і швидко приймуть. А давайте говорити про те, що, друзі, є території проблемні, які 5 років нічого не робили. Думайте, що з ними робити, як їх об'єднувати, але логічно і правильно. Якщо треба при цьому позиція, допомога існуючої громади, питайте в них, а не наоборот. Ті, хто не об'єднувалися 5 років, просиділи, нічого не робили, тепер виграші, а ті, хто об'єднався і так далі, зараз страждають і отримують. Це перша і друга фраза про вибори. Давайте не будемо говорити сьогодні про податки, про все інше передбачення. Давайте будемо говорити просто. Давайте залишимося людьми оці 4-5 місяців. Не будемо відкривати кримінальні справи проти міських, сільських голів, а це зараз масово, ми про це мовчимо. Давайте зробимо нормальні правила, не будемо сунути свою партійність у села на 200 жителів, тому що в нас партійні списки, людей не хватає набрати в комісію. Як казав мені один голова сільський, якщо ведуть партизацію, то в мене не хватає людей, щоб хоча б 2 списки партій сформувати і виборчу дільницю. От, давайте дамо можливість нам самим вирішувати. Давайте не будемо з Києва ставити сільського голову Бобринці чи міського. Давайте хай бобринчани виберуть собі голову, кого не вважають. Давайте не будемо сільського голову обирати з Києва. І будемо ми ж це зараз і робимо. Децентралізація і дає можливість сьогодні змінити систему управління на місцях і виборності. Я зараз про закон новий, який хочуть ввести про партизацію від 15 тисяч. Я зараз про заставу у величезні гроші. Скажіть, будь ласка, Конституція кому дає право обирати і бути обраним? Будь-якому громадянину, який не судимий. А ми зараз робимо застава. Це майновий бар'єр. Не хочеш бути мером, іди в партію. Це політичний бар'єр. Ми звужуємо мої права. Цього не може бути. Тому ви згадали за вибори, я кажу, довіра. Довірте нам певні галузі і дайте на них ресурс. І контролюйте нас. Довірте нам можливість, нам, своїм жителям. Хто найкраще знає, хто має бути мером Новоукраїнки? Голова обласної адміністрації, прокурор, офіс президента? Ні, жителі Новоукраїнки. Довірте їм, вони виберуть собі. Кого заважають? А не треба сьогодні робити такі речі, як відкривати кримінальні справи і в пресі писати. Дивіться, проти всіх місцевого самоврядування відкрили право, зробимо їх разом 3-0 і давай їх всіх замінимо. Не треба центральному владі втручатися в місцеві вибори. Створіть правила, чесні, прозорі, дайте, бо це місцеве. Само
самоврядування. Питання було задано, де воно шестрельне в міських голів. Саме де воно шестрельне. От це, ну, я справді саме це мала на увазі. Я вас почув. Стріляє воно вже, бачите, сьогодні. Це територіальний устрій. Тому що вже ми чуємо, є проблеми, і це не тільки по нашій області, бо це по всій Україні є таке, по Херсону, і там по Полтаві, і по іншому. Інше питання – це все-таки вибори, тому що сьогодні ми вже чуємо, що там нужно так, нужно тому вклонятися, вже рождаються якісь штаби. Розумієте, щоб не було, опять же, пресінга на діючих міських голів, або щоб не вливалася сюди грязна політика зверху донизу. Це нам дайте можливість сьогодні, і насчет виборів не потрібно сьогодні питання ставити і рубати ті об'єднані громади, які створилися, дати можливість піти на вибори, як говорив мій колега Снішко, а життя покаже. І інше питання, я думаю, відносно районів, бо у нас теж ж було три райони, одна конфігурація, друга конфігурація, вчора Кабмін прийняв третю конфігурацію, де сьогодні є Маловиська районним центром, а до цього всі знали, що ми Українка. Тобто, опять, знаєте, якось так воно десь за стіною хтось взяв, розділив вдоль спочатку, а тепер розділили поперек. От тут, опять же, мало комунікації зверху донизу. Почула вас. Хочете ще щось доповнити? Так, я додам. Я, напевно, підтримую колегу і скажу про те, що нам дійсно сьогодні додають повноважень і спонукають нас за ці повноваження платити, фінансувати. Найближчим часом, і ми вже сьогодні спостерігаємо, почнуться питання із спільною власністю територіальних громад, які раніше були там на рівні районному, зараз вони після децентралізації незрозуміло, кому будуть належати. Ми сьогодні вже відчуваємо, що галузь медицини від цього страждає, іде там карантин, іде медична реформа, іде там бюджетна децентралізація, коли державні органи влади, дійсно центральні органи влади обмежують надходження до місцевих бюджетів. Це все незрозумілі питання, і від цього буде страждати, сьогодні вже страждає медицина. Іде стрельне. А стрельне де? Стрельне в медицині. Сьогодні будуть закриватися лікарні. Я не хочу прогнозувати такого поганого, поганого висновку. Але раніше, якщо територія отримувала там додаткову дотацію і її, в принципі, вистачало для того, щоб утримувати заклади соціальної сфери, в тому числі медицину, в цьому році дотація в 3 рази зменшена. Надходження нам обрізають. Приймають рішення про те, що можна не платити, і ще і накидають нам додаткових повноважень, за які треба фінансувати. Тобто треба сьогодні звертати увагу на спільну власність територіальних громад. Що буде з нею далі? Чи готові ми до другої хвилі? Тому що зараз спостерігаємо таку ситуацію. Україна увійшла у стадію послаблення карантину за прикладом багатьох європейських країн. І в результаті маємо заяву ВООЗ, що там спостерігається сплеск коронавірусу знову. Чи готові ми до другої хвилі? І, власне, наскільки ми самостійні як країна в цьому? І конкретно у вас на території? Чи ми такі, знаєте, як просто як сліпі кошенята? Ввели, послабили, відмінили, потім знову. Ви знаєте, ми пережили першу хвилю, я думаю, вона була сама страшна для нас, тому що ми не знали, що це таке, з чим його їдять, да? Або як від нього захищатися. Сьогодні ми вже готові до другої хвилі. Сьогодні, скажімо, і навіть самі, на місцях, саме тому що ситуація, умовно, десь, в Києві, вона дуже відрізняється десь від ситуації в Малій Висці. Ви знаєте, а на другій хвилі невідомо, що буде. Ви знаєте, нам трошки легше, тому що у нас маленькі міста. І ми пережили, і люди з розумінням віднеслися до цього. От перші кроки, де страх, там і Бог, може це було і правильно, що нас настрашали дуже, тому що люди старшого покоління практично вулиці були пусті. Розумієте, всі парки, все закрито. Да, я як міський голова там звертався десятками разів, страхав, що це страшне. Ми готові вже до цього, тому що ми вже з цим живемо скільки? Вже майже 3 місяці. Розумієте? Я думаю, у нас вже хвилі інші, але ми готові. До це цього, ключове, що дивіться, я почула. Але до цього ми готові, і ми не повинні розслаблятися, тому що ми з цією проблемою будемо жити так, як і з іншими. Це теж було страшне, пам'ятаєте?
Але ми з ним ще живемо. Саме головне – знайти вакцину, щоб сьогодні убезпечити життя наше. Дякую. Якщо можна, я додам. Насправді відношення до епідемії, до карантину – це відповідальність, індивідуальна відповідальність кожного з нас. І наскільки люди будуть до цього відноситися, від цього буде залежати наша безпека в майбутньому. Але я хочу підтримати колегу. Ми дійсно навчилися жити з цим. Я впевнений, що ми спокійно продовжимо з цим жити. Вже ті звички, які нам прививали останні 2 місяці, вони увійдуть в нормальне людське життя. Ми будемо це продовжувати робити. І я думаю, що нам не варто боятися другої хвилі, яка, звичайно, прийде. І друга, і третя, і четверта, поки не знайдуть якісь ліки або вакцину. До цього треба нормально відноситися, але не треба розслаблятися і треба доводити рівень медичних послуг до того рівня, який сьогодні є в більш розвинутих країнах. Олександр. Підтримую колег. Хочу також подякувати нашим жителям за те, що переважно більше дотримались заходів і зберегли цю цифру 0 в статистиці. Це саме головне здоров'я і життя людей, потім вже буде бізнес, все інше. Але хочу сказати одну просту річ. Всі уроки життя нам дає для того, щоб ми їх засвоїли і вийшли з туди кращими. Кожна інституція працює гарно, коли має досвід і має такий от імунітет, скажімо цього. Так само і ми зараз. Ми маємо вийти з цього карантину з 2 головними висновками. Перше, з нормальним відношенням до медицини, до лікаря, до всіх. Не потім уже по ходу п'єси шукати маски, там, рукавички і так далі, щоб якось захистити. А вже сьогодні думати про те, що медицина не менш важлива, як армія. Коли армію почали волонтери, ми всі з вами наповнювати змістом. Так? Коли війна, то так само тут прийшов карантин. Але давайте після карантину не забудемо про медицину. Давайте дійсно доведемо цю реформу до кінця, враховуючи інтереси того, хто прийшов лікуватися, того, хто лікує. І друге питання. Все-таки дуже сильно вскрилася ця відсутність діалогу між центральною владою і місцевим самоврядуванням. Це і Черкаси, це і бізнес, це і тобто багато цих помилок можна не допускати, довіряючи на одному, говорячи один з одному. Розумієте, зараз ми в країні говоримо один про одного. Ми про центральну владу про нас. Які ми корупціонери, як нас треба поміняти, ми про них, що вони неправильно зробили. А треба говорити один з одним. І тоді проблем не буде. Комунікація. Це дві головні речі. Дякую. Пане Валерію, вам слово на завершення. Я хотів би, ну, на мою думку, от бачите, що ну, на землі найбільшим вірусом на землі це є самі люди. Тому що ми не розуміємо те, що ми робимо в природі, а потім ми думаємо, откуда появилася та чи інша болячка. Тому що те, що ми робимо з природою, знищуємо ліси, пластиком вже загадили, все, що можна було, засмітили, розробляємо різні там бактеріологічну зброю і тому подібне. Зрозуміло, що природа буде з цим боротися, з цим вірусом, і підкидати нам різні захворювання, які і на цьому не зупиниться. Якщо сьогодні є ковід, то завтра, можливо, буде чума, післязавтра ще щось. На мою думку, потрібно не скільки боротися, тому що боротьба, як ви бачите, приводить до відповідних втрат людського життя. А потрібно проводити профілактику і не допускати до того, щоб нам приходилося боротися з відповідними захворюваннями. Також я хотів би підтримати і подякувати тим медикам, які стоять на заваді цього захворювання і також своїм життям захищають нас і наших рідних і близьких від відповідних хвороб, не тільки коронавіруса, а й інших хвороб, які на сьогоднішній день є. Дякую вам усім за розмову, глядачам вдячна за увагу, маємо вже завершувати. Будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Мене звуть Дарина Романська і до зустрічі рівно за тиждень.